Сонечко, Микола Возіянов. Багато тваринок та комах мають забарвлення, яке робить їх непомітними для ворогів. А от сонечко, навпаки, яскраво червоне. На це звернула увагу гусінь. А ти, дорогенький, не боїшся, що тебе хтось з'їсть? Сонечко подивилося навкруги, але нікого не побачило, тож запитало: «Вибачте, а хто це до мене говорить?» «Придивися до травинки, що росте поруч. Бачиш?» «Тепер бачу. То ви гусінь?» «Так, я вмію добре маскуватися, щоб мене не з'їла якась птаха», – мовила гусінь. І одразу злякано загукала: «Ховайся, мерщій, зозуля летить!» Зозуля покружляла і полетіла собі далі. «Бачиш, мене зозуля не помітила», – задоволено повідомила гусінь. «Але чому вона не звернула увагу на тебе?» «Не подобаюся хижакам», – засміялося сонечко. «Зозуля колись ухопила мене до рота і одразу виплюнула». «Чудно, та й годі», – здивувалася гусінь. «А навіщо тобі таке яскраве забарвлення?» «Розумієш, я не хочу завдавати шкоди нікому. Я своїм забарвленням попереджаю комахоїдних. Мовляв, обережно, шановні, я не смачний». «Це шляхетно з твого боку», – визнала гусінь. «Тепер я розумію, чого тебе називають сонечком. За твоє добре серце».